Аргентина – восьма за розміром держава світу. Її назва перекладається як «країна срібла». Як і у всіх країнах Південної півкулі, пори року протилежні нашим. Літо починається у грудні, а зима – у червні. Тут французький спосіб життя та італійський темперамент поєднуються з іспанським менталітетом місцевих жителів. Аргентина – європейська країна. Її мешканці здебільшого білошкірі і схожі на європейців. Це пов'язано з історією країни. Коли сюди у 16 столітті прибули іспанці, корінні індіанці були численною нацією. Населення сформувалося з європейських іммігрантів та нащадків європейців, від шлюбів з індіанцями та неграми. Під впливом історичних, соціальних та культурних чинників Південна Америка стала об'єктом колонізації народів Італії, Іспанії та Франції. Більшість аргентинців – іспаномовні католики. Аргентинці розмовляють іспанською мовою, але з деяким акцентом. Можливо, позначився вплив португальської мови, якою говорить сусідня Бразилія. Більшість населення – католики. Вплив релігії навіть закріплений на конституційному рівні. Президентом країни може бути лише католик. Футбол – улюблений вид спорту. Аргентинці дуже люблять футбол. Під час важливих змагань школярам влаштовують навіть додаткові вихідні, щоб вони не пропускали матчі. Два аргентинських футболіста прославлені на весь світ – Дієго Марадона та Ліонель Мессі. А збірна країни стабільно показує хороші результати на міжнародних змаганнях. Буенос-Айрес – місто вітрів. Столиця Аргентини була заснована в 1536 році іспанським конкістадором Педро де Мендоса. Її назва перекладається як «добрі вітри». І це справді так. У місті постійно дме свіжий вітер, але практично не буває морозів. У столиці багато визначних пам'яток, старовинних соборів, музеїв та інших історичних будівель. Лабока – наймальовничіший район столиці. Це історичний та мистецький центр Буенос-Айреса. Його головна особливість – різнокольорові будинки, пофарбовані яскравою фарбою. На столицях кварталу грають музиканти, танцюють пари та жваво йде торгівля з сувенірами. Існує навіть імпровізована вулична галерея картин місцевих художників під назвою «Камініто». Водоспади Ігуасу – головна пам'ятка. Система гігантських водоспадів заввишки 82 метри розташована майже на кордоні з Бразилією, за 7 кілометрів від аеропорту та 18 кілометрів від міста Пуерто-Ігуасу. Водоспади оточують мальовничі ліси. В Аргентині можна побувати на краю світу. На південному краю країни розташована вогненна земля, де закінчується материк і відкривається вихід до Антарктиди. У протоці Бігля знаходиться найпівденніше місто світу – Ушуая. Саме звідси полярники вирушають досліджувати Антарктиду. У музеях міста відбито його історію. За довгі роки місто встигло побувати пристанню середньовічних мореплавців, християнським оплотом місіонерів, в'язницею та морською базою ВПС Аргентини. Розкішні пейзажі Патагонії та льодовик Періто-Морено. Патагонія – дикий світ з безліч національних парків, що прославив Аргентину на весь світ. Найвідоміший національний парк Патагонії – Лос-Гласьярес. Головна прикраса Лос-Гласьяреса – дивовижної краси блакитний льодовик Періто-Морено – шириною 5 кілометрів. Він перебуває в постійному русі, сповзаючи на 2 метри на день. Аргентина – батьківщина танго. Цей пристрасний танець зародився саме тут. 200 років тому його вважали надто непристойним, тому що в танцях тих часів єдиний контакт партнерів був на рівні торкання рук. Пари танцювали танго лише на закритих майданчиках. Наприкінці 19 століття молоді багаті аргентинці привезли свій запальний танець у Старий світ. Головна відмінність аргентинського танго від інших танців – це часті контакти партнерів на рівні грудей і складні піруети. Барвистий аргентинський карнавал. Не лише Бразилія може похвалитися яскравим вуличними шоу – в оригінальних костюмах. Влітку, у січні, у лютому, у містечку Гуале-Гуайчу, провінція Ентре-Ріос, щосуботи влаштовують шикарні виходи по самбодрому моделей у блискучих вбраннях, прикрашених блискітками та пір'ям.